вітаю у програмі «Експертер». Збираємо експертні оцінки найактуальніших подій на Кіровоградщині. Отже, цього тижня ми обрали три таких важливі теми. І перша з них – це скандальні події із децентралізацією в нашій області. Ну і оскільки ця тема носить такий політико-правовий характер, адміністративний характер, то я залюбки передам слово для аналізу цієї ситуації своєму колезі, кандидату політичних наук. Будь ласка, Руслане. Ну, якщо ти пам'ятаєш, 5 квітня 2017 року у нас в області було створено цілий центр сприяння самоврядування. І треба сказати, що досить активно Європа надавала підтримку по програмі «U-Lead». І там було три основних цілі. Це дійсно реалізація самої реформи децентралізації. Друге – це надання адмінпослуг та створення об'єднаних територіальних громад. Це дійсно надзвичайно важлива реформа, яка, якщо хочеш, резонує і, в принципі, відповідає тим європейським стандартам децентралізованого розподілу коштів та прийняття місцевими громадами рішень, яка існує, в принципі, в розвинених країнах світу. І не дивно, що саме реформа децентралізації, вона вважається усіма європейськими експертами, яка одна з найбільш успішніших, яка, в принципі, за всю історію в Україні відбувалась. Тому і ті події, які трапились на Кіровоградщині, зокрема в Прилютівській ОТГ, звичайно, вони викликали певний резонанс. Оскільки це безпосередньо стосується того, чи одна з успішних реформ буде доведена до логічного завершення, чи, можливо, вирішив хтось її згорнути. Угу. Ну, ось із цього приводу я хотів би, щоб ми якраз послухали коментар. Заяву з приводу від'єднання двох колишніх сільрад – Головківської та Ізмайлівської – від Приютівської об'єднаної територіальної громади Олександрійського району оприлюднив голова ОТГ Андрій Коломійцев. Він заявив, що реформу з децентралізації урядовці помножили на нуль і тим самим знехтували правом жителів на добровільне об'єднання, яке відбулося ще 2 роки тому. Учора Кабінет міністрів затвердив перспективний план формування територій Кіровоградщини. Головківку та Ізмайлівку за документом мають приєднати до Олександрії. Андрій Коломійцев рішення назвав фактичною анексією 8 сіл Приютівської ОТГ. Сьогодні відбулася позачергова сесія Приютівської селищної ради. Було прийнято декілька рішень, було уповноважено Приютівського селищного голову представляти інтереси територіальної громади в окружному адміністративному суді міста Києва з позовом до Кабінету міністрів України. Плюс було прийнято рішення про звернення депутатів Київської селищної ради до президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України щодо скасування розпорядження Кабінету міністрів. Враховуючи те, що було сказано головою ОТГ, ну ти як прокоментував би цю ситуацію? Ну дійсно, будь-яка влада в Україні, особливо, як кажуть, свіжа, молода, зелена будь-яка влада, вона намагається централізувати повноваження і таким чином, ну, дійсно, реформа децентралізації може в цьому сенсі заважати, справді. Але я думаю, що тут, якщо так от, напевне, виправдання влади, якщо їм, скажімо так, якесь пояснення в них є, то це, можливо, страх перед таким чи хаосом, чи невідомими, непередбачуваними наслідками карантину. Тому що, справді, і Україна, і світ, в принципі, опинилися вперше в такій ситуації, незрозумілій. І гострій, небезпечній, пандемії, коли є величезна кількість викликів суто, скажімо так, медичного характеру, а є виклики, які носять інформаційний характер, і гуманітарний, і технічний, і економічний, який завгодно. І тому тут дійсно інколи владі є потреба централізуватися. Однак є інша проблема, що насправді, коли вже певні процеси і механізми запущені, є перспективні програми розвитку громад і плани, є певні рішення громади і місцевих лідерів, яких обирали на виборах, то згорнути просто так реформу децентралізації, як на мене, і в принципі не вдасться. З іншого боку, ми можемо сказати про те, що ну, може бути у людей якесь таке, знаєш, відчуття несправедливості, що це, ну, в принципі, несправедливо якось. От, можливо, ти теж десь щось додасиш з точки зору соціології, як сприймалась взагалі реформа децентралізації? Ну, справді, це одна із реформ, із усього комплексу реформ, до якої не було такого, ну, негативного, в принципі, ставлення. Було або невизначеність, да, або швидше і цілком позитивне, оскільки, ну, справді, мова йшла про що?
про те, що тепер не центр буде керувати, скажімо, потребами громади, а громада сама буде визначати і сама буде залишати ту чи переспрямовувати кошти туди, куди їй потрібно передусім. І саме через це різні соціологічні опитування, як загалом по Україні, так і у нас, фіксували саме позитивне ставлення, через що я і думаю, що в громадах є отаке напружене соціально-психологічне хвилювання, схвильованість така, стурбованість і настрої от такого, ну, дещо такого напруженого характеру. От враховуючи це все, нам довелось особисто, як програмі «Експертер», взяти відеоінтерв'ю у голови Приютівської ОТГ. Давайте послухаємо. Як от така анексія вплине на перспективні плани розвитку вашої громади, ну, стратегію розвитку, тому що це досить таке різке, радикальне, якесь неочікуване рішення. Звичайно, відділення деяких територій від вже існуючої об'єднано-територіальної громади досить негативно вплине на реалізацію розвитку нашої громади в подальшому. Коли створювалася об'єднана територіальна громада, це було в 2018 році, два роки тому, писалися відповідні плани розвитку. В минулому році ми прийняли стратегію розвитку території нашої, ми прийняли стратегію розвитку освіти і інтегрували всі території в загальну стратегію розвитку об'єднаної територіальної громади. Звичайно, для нас, для території, для об'єднаної територіальної громади це дуже деструктивне рішення, і ми вважаємо, що рішення прийнято неправильно і з неурахуванням бачень територій, з урахуванням поглядів територій і, на жаль, не з врахуванням позиції обласної державної адміністрації. А для вас, як для голови, це що буде означати? Тобто це буде означати перевибори, це буде означати, що ви просто будете керувати меншою територією? Чи що це взагалі, які наслідки для вас персонально будуть, як голови? Якщо дивитися на рішення, яке прийняв Кабінет міністрів, Приютівська об'єднана територіальна громада залишається. Змінюється її конфігурація, додаються деякі території до громади. І в будь-якому разі осінню ми всі йдемо на чергові місцеві вибори, де будуть обиратися нові селищні ради, будуть обиратися голови громад. Сьогодні досить незрозуміло, як буде реалізований цей план створення об'єднаної територіальної громади, тому що фактично тих сільських рад, які в нас забирають, їх сьогодні вже юридично і фактично не існує. Тому в якому складі об'єднаної територіальної громади будуть вибори, ну це ми ще подивимось. Добре, а як налаштовані самі люди, ваша громада? Тобто вони якось активно підтримують і захищають інтереси саме Приютівської громади в тому в ОТГ, в тих межах, які існували з початку її створення? Ну, я маю сказати, що люди зайняли дуже активну громадянську позицію, і сьогодні пішло багато флешмобів для захисту об'єднаної територіальної громади, як мінімум в тому складі, в якому вона є сьогодні. Відповідно, ми будемо, як селищна рада, сьогодні ці інтереси громади, як ми вважаємо, що порушені конституційні права, ми будемо їх захищати. Кому прийшло взагалі в голову таке, скажімо, екстравагантне рішення? Саме це рішення, воно, напевно, викликано тим, що існує селище Олександрійське, яке адміністративно знаходиться в місті Олександрія, але не з'єднана спільними межами. І, напевно, це рішення, яке прийняв Кабінет міністрів, пов'язане з тим, щоб з'єднати
місто Олександрія із селищем Олександрійським, так як це, щоб в майбутньому це була єдина адміністративна одиниця. Хоча за пропозицією Кіровоградської обласної державної адміністрації селище Олександрійське мало відійти до іншої адміністративної одиниці, до іншої територіальної громади. Ну, це цікаво, звичайно, тому що, можливо, просто це було рішення прийнято, бо схожі назви, адже, я так розумію, географічно підстав прямих немає об'єднувати. Да, проблема саме географічна. Назва Олександрійська з'явилася після перейменування. Раніше це було селище Димитрове, відповідно до закону про декомунізацію. Історично вважається, що селище Олександрійське це міське населення. Раніше там розташовувалися великі потужні підприємства промислові, яких сьогодні вже не існує. І це, по суті, сьогодні селище Олександрійське виконує роль спального району міста Олександрія. Але воно віддалене від міста. І чи є необхідність сьогодні його об'єднувати з містом Олександрією, це питання. І, напевно, треба вивчати ще настрої селища Олександрійського, жителів селища Олександрійського, як вони бачать своє подальше існування. Хоча я ще раз повторюся, що закон України про добровільне об'єднання територіальних громад був прийнятий ще в 2015 році. І з 2015 року було 5 років для того, щоб приймати якісь рішення раніше. Зрозуміло, що ситуація буде мати подальший розвиток. І наша програма обов'язково слідкуватиме за цими процесами. І думаю, ми ще повернемось до розгляду цієї ситуації. Наступна тема, про яку ми хотіли б сьогодні з вами поговорити, це тема загрози того, що одне із міст на Кіровоградщині залишиться без води в складний карантинний період, коли вода необхідна нам як один із найважливіших компонентів гігієни під час пандемії. Мова йде про місто Долинську. І, до речі, взимку ми вже звертали увагу, розглядаючи комунальний колапс тепломережу Світловодську, про те, що в області може бути наступна комунальна катастрофа, і, на жаль, наш прогноз справдився. Отже, давайте послухаємо коментар нашого експерта по цій проблемі. Проблеми з питною водою в Долинської – це щорічна, можна сказати, за останні 5 чи навіть більше років проблема. Чи можете ви щось сказати, Сергій Петрович, стосовно поточної ситуації з водопостачанням у цьому населеному пункті? Чи є якісь загрози і ризики? Загроза водопостачанню виникає завидною систематичністю в Долинській, і це не їхня вина, це їхня біда, оскільки водогін, який був побудований 60 кілометрів протяжністю з Карачунівського водосховища з трубою великого діаметру, він був орієнтований на потреби великого потужного підприємства Криворізького гірничо-збагачувального підприємства окислених руд, який, зрозуміло, не працює і навряд чи запрацює в тому проєкті, який був розпочатий. І практично та кількість води не надходить, а надходить лише та кількість води, яка потрібна для забезпечення долинчан питною водою, і в результаті це здорожчує вартість водопостачання. Уже зараз враховано, що водопостачання і водовідведення при такій цівочці великого, в трубі великого діаметра, уже доходить до 70 гривень за один кубометр. І оскільки ці проблеми виникають із завидною систематичністю, як правило, в період спекотного літа, то останніми роками приходилось займатися в ручному режимі, регулювати ці проблеми, щоб не було відключення, оскільки знаю, що після відключення ще декілька діб така каламутність, що та вода не є питною, а є технічною. 70 гривень за кубометр, це навіть по теперішнім тарифам, це досить багато.
і досить значна сума. Чи можуть долинчани розраховувати на те, що вони матимуть власну воду, як кажуть, з власних джерел, за нормальну ціну? Була підтримана обласною державною адміністрацією, керівництвом минулого складу обласної державної адміністрації ідея міської влади щодо будівництва водогону з водою з власних джерел підземних свердловин. Були зроблені ці свердловини, перевірені запаси перед цим води і достатня кількість дебету води для того, щоб забезпечити 20-тисячне місто своєю не за 60 кілометрів, а буквально поряд із селом Першотравневе водою. Тому у 2018 році були зроблені перші роботи, у 2019 році відбулись наступні роботи. Тепер є у нас вже 6 свердловин, є труба, до якої з 6 свердловин потрапляє вода, є труба, яка від водонасосної станції доходить до мережі Долинської, треба зробити перепідключення. Тобто практично на цей рік із 36 мільйонів, вже при зроблених 24 мільйонах робіт, залишається 12 мільйонів. Це виключно, або як правило, роботи на водонасосній станції, коли треба зробити резервуари, коли треба замовити обладнання, зокрема електропідстанції, для того, щоб можна було підключити з декількох джерел, з декількох ліній. І таким чином було відкориговано проєктно-кошторисну документацію, було забезпечено фінансовий ресурс у вигляді Державного фонду регіонального розвитку для перехідного об'єкта. І, можливо, зараз під час карантину, коронавірусу, деякі роботи або деякі поставки були б заповільненими, але навіть в цих умовах 2-3 місяці і можна було б зробити. Скажіть, а що ж заважає отримати власну воду? І коли можуть долинчани очікувати на введення в експлуатацію згаданих вами об'єктів? Для цього треба переглянути рішення обласної комісії з відбору проєктів для реалізації за кошти Державного фонду регіонального розвитку в частині повернення до вимог законодавства, що спочатку завершуються об'єкти, які є перехідними, тобто розпочаті, а потім розпочинають будуватись нові об'єкти. Тим більше, що для початку нових об'єктів також навіть зменшеному цьому ресурсі, який отримала Кіровоградська область, достатньо коштів для того, щоб завершити будівництво Долинського водогону. Вода – це синонім життя. І в даній ситуації, в даних обставинах, чи є дійсно якась загроза з водопостачанням, пов'язана з Долинською? Адже ми знаємо, що це ж питання не лише ціни, але й питання в принципі наявності питної води, особливо в умовах карантину. Ці ризики цим літом виростають досить суттєво, оскільки ми бачимо, якою була безсніжною зима, оскільки зараз досить мало води або різко зменшена кількість води в річках, інших водоймах. Тому також помножено на цей ризик, ми розуміємо, що конче потрібно завершувати цей водогін, оскільки це питання життя. Руслане, отже, ми послухали коментар Сергія Коваленко. Він представник політичної опозиції в обласної раді. Це партія «Європейська солідарність». І відкрито, декларативно ця фракція на чолі із Сергієм Коваленко заявляє свою опозиційну позицію і реально опонує владі, в тому числі на рівні голосування в обласній раді. Ну, як ти вважаєш, чи не політизує в даному випадку Сергій Коваленко це питання? Чи не драматизує він в політичній площині це питання? Ну, по-перше, варто все ж таки визнати, що загроза відсутності води в цілому місті – це реальна небезпека. Це справді так. По-друге, наскільки я знайомий з тим, тією діяльністю, яку Сергій Коваленко проводив на посаді заступника голови облдержадміністрації, то справді ця людина фахова, обізнана і досить добре володіє комунальним господарством. Знає, як кажуть, звідки що затікає і звідки що протікає. Тому не думаю, що це просто
така тривога в нікуди. Скоріш за все, це спроба упередити величезні небезпеки і ризики, які можуть виникнути в зв'язку з відсутністю води. Тим більше, що значна частина, як ми бачимо, цієї підготовки інфраструктурної з скважинами там, місцевими і так далі, вона вже начебто проведена. Залишилось зробити один крок і, в принципі, місто буде обезпечене. І справді, в період карантину це дуже важливо, оскільки, ну, грубо кажучи, нам потрібно постійно користуватись водою, мити руки, митися, там, використовувати чисту воду, нехай навіть хлоровану, це все потрібно робити. А коли, скажімо, така загроза виникає вже постфактум, її потрібно вирішувати, ти сам можеш уявити, які величезні проблеми можуть постати і перед жителями Долинської, ну і, зрозуміло, перед керівництвом і області, і району, та й ця проблема, повір, прошумить на всю Україну. Ну, справа в тому, що ми вже бачили, да, я згадував про Світловодську, нашу комунальну катастрофу, тоді доводилось втручатися безпосередньо голові обласної державної адміністрації, тоді ще новопризначеного. Да. Ну, просто не ясно, як же буде далі область існувати, що весь час потрібно буде керівництво виїжджати на місце? Ну, так, да, це така практика, я сподіваюся, вона не буде взята за певний орієнтир. І за певний приклад, оскільки є приватні підприємства, є певні плани розвитку територій, і місцеві органи влади мають з цим справлятися. Інша річ, що ми бачимо в тих чи інших випадках, доводиться дуже активно контролювати ці процеси опозиції, тому що, скоріш за все, влада в силу своєї розхристаності просто не звертає увагу інколи на досить серйозні проблеми. Ну що ж, ми разом з долинчанами за них переживаємо і разом з ними сподіваємося, що вода в Долинській буде. Ну і третя тема сьогоднішньої нашої програми – це культура на карантині. Ну ось ми в своїх попередніх програмах, які ми називали «Карантин-марафон», нам вдалося розглянути політичні проблеми карантину на Кіровоградщині, соціальні проблеми, психологічні проблеми. І якось ми не зачепили сферу культури. Ну, от в соціології традиційно культура розуміється як такий широкий комплекс цінностей, норм, мова там в центрі, поняття і одне із складових – мистецтво. Ну, а в повсякденному житті прийнято культурою називати в основному мистецьку сферу. Культурне життя – це в основному життя мистецьке. А що скажеш ти от в політиці, в політичній науці культура як постає? Ну, треба сказати, що і в політиці, і в політичній науці культура має два таких виміри, як такий предмет для користування кожного. Тому що влада завжди зацікавлена, по-перше, який контент інформаційний люди дивляться, тобто, яке вони кіно будуть дивитися. І тому зверни увагу, що от особливо в останні 5 років в Україні досить серйозно в кінематограф почали кошти вкладатися в національний. Потім другий важливий чинник, звичайно, культури – це питання такої масового сприйняття і того, які цінності люди підтримують. Тому що без того, якщо це не тиражувати в культурі, якщо це не пояснювати за допомогою, ясно, там, телебачення, радіо і так далі, про що ми вже говорили в наших передачах, то ми розуміємо, що культурний фон і культурне сприйняття у людей, ну, воно може бути дуже різним. Від, скажімо, такого чистого руського міра до чистого пакс американа. І це теж фактори культури. Однак, я так розумію, що сьогодні ми будемо говорити про культуру без політики і соціології. Без політики і без, скажімо, таких соціологічних ракурсів. А будемо говорити суто про мистецьке життя області під час карантину. Давайте послухаємо нашу традиційну рубрику «Соціологічний допит». Хотіли б, щоб ти нам, як заслужений працівник культури України, розповів про культурне життя на карантині кілька слів. Будь ласка, можна з цього розпочати? Звісно, карантин скосив всі офлайн-мероприятия. Це театральні мероприятия, філармонічні мероприятия, концерти, фестивалі, виставки. Но карантин не поборол жажду зрелища. Все перейшло в онлайн-режим. А мы идем по Эрмитажу в трусах семейных без носков. Вот в таком плане. Появилось очень много онлайн-мероприятий. Это и театральные мероприятия, и концерты, и даже фестивали проводятся в онлайн-режиме. Угу. Хореографические,
вокальные и театральные. Угу. Есть целая афиша у нас онлайн-мероприятий в интернете. Если забить в Гугле, она существует, и можно посмотреть. Можно попутешествовать по странам, можно попутешествовать по музеям. То есть страна живет дальше и наслаждается культурой и искусством. Ну, я знаю, 12 травня було 50 років ансамблю «Конвалія» танцювальному, яким ти керуєш. І хотілося б спитати, от в умовах карантину, яке відчуття було цього свята, ювілею цього? По-любому було праздничне, ми відчули праздничне відчуття, було дуже багато поздравлень в наш адрес. Я являюсь руководителем этого коллектива и благодарю судьбу за то, что я пришел в 5 лет в этот коллектив и стал со временем его хореографом, потом в дальнейшем руководителем. Ансамбль существует с 1970 года. Он был основан заслуженным работником культуры Украины Блюменталь Стрельбицкой в 70 году на базе областного дома учителя. И, слава богу, дожил до сегодняшних дней, это 50 лет. Через этот коллектив прошло очень много известных людей, которые стали в будущем. Это, например, Завина Виталий Иванович, заслуженный работник культуры Украины, кандидат педагогических наук, ректор, бывший ректор Центрально-Украинского университета педагогического, Сергей Валентинович Давыдяк, это деятель политический у нас, который работает по Блудаш администрации, Анна Нижникова, директор 32-й школы и руководитель ансамбля «Анюта». Очень много людей прошло через наш коллектив. Около 5000 человек прошло за все года. Угу. И ну, в цьому зв'язку тоді такі запитання. Я нещодавно бачив, як здавала одна танцюристка, балерина, онлайн-екзамени з танцю біля стіни, вдома. І приймала комісія якраз онлайн. А як ваш ансамбль, він планує якісь такі онлайн тренування, оскільки це ж кваліфікація втрачається у дітей у ваших, конечно, коли вони не танцюють, чи ні? Кваліфікація втрачається, і це помітно, і це відчувають і діти, тому що ми спілкуємося і в онлайн-режимі, і по телефону. Хтось повніє, хтось худіє, хтось втрачає мишечну масу, тому що бальный танец – это не только искусство, это всего сегодня и спорт. Потому что мы являемся членами Национальной федерации танцевального спорта Украины, принимаем участие во всех серьезных чемпионатах, чемпионатах области, чемпионатах Украины, чемпионатах Европы, чемпионатах мира. То есть это у нас реальный танцевальный спорт. Взагалі, це можливо перейти от в онлайн існування, якщо карантин продовжуватиметься? Ви думаєте про це? І що робити взагалі? Чи ваша сфера, вона не буде, ну, такою, в стані такого міні-занепаду в цьому зв'язку? Ми можемо перейти в онлайн-режим, але ненадовго. Угу. От уже 2 місяці ми займаємося в онлайн-режимі, проводяться семінари по танцям. Проводятся видеоуроки, так как и по танцам, так и по фитнесу. Но дальше продолжать мы уже не можем. Надо выходить в зал. Должен быть коннект тренера с спортсменом или с хореографами. Надо заканчивать с онлайн-режимом и переходить в реальную репетиционную жизнь. Ну і от скільки ви, скажімо, ще протримаєтесь, скільки можна витримати, оскільки карантин поки що, ну, не знімається у нас? Ну, ще місяць від сили. Угу. 3 місяці – це для нас дуже велика пауза, дуже великий перерив. Тобто це фактично… Нам вже необхідно виходити. Фактично з нуля потрібно буде потім 100%. Розпочинати. Для многих це буде з нуля. А як от змагання, в яких ви приймаєте участь, міжнародні, вони будуть взагалі відбуватись чи ні? І що зараз інші роблять ваші колеги в інших країнах, в інших городах? Ви ж там маєте якийсь зв'язок? У нас є графік соревновань, який був розписаний на рік. Ну, зараз всі соревновання зняті і перенесені на неопределений період. Угу. Вот сейчас должен был быть в июне месяце официальный чемпионат Украины. Он в графике еще висит, но проходить он не будет. Мы его будем переносить, но пока даже не знаем на когда. Все в паузе. Ну, я знаю, да, багато батьків схвильовані, що діти сидять вдома, втрачають кваліфікацію, адже, ну, ми знаємо раніше, там, як би ми не говорили про радянські часи, але молодь була чимось зайнята. Були якісь секції, гуртки. А зараз, ну, залишається небагато таких речей, в тому числі і ваша
танцювальна діяльність. От, чи не вплине це на якось деструктивно на тих дітей, які зараз не танцюють? Конечно, ваших, конечно. Ваших вихованців? Як це, який їхній психологічний, моральний стан? Очень многим будет тяжело войти в русло, в обратное русло. Во-первых, они не общались со своими сверстниками, не общались с тренерами. У многих даже будет боязнь войти в зал, это однозначно. Угу. Психологически это будет заметно. А у вас есть психолог в коллективе? У нас нет психолога, мы приглашаем психолога, постоянного нет психолога. Мы приглашаем психолога с нашего педуниверситета. Угу. Она работает с нашими детьми и со взрослыми спортсменами. Как спортивний психолог. Ігор Васильович, ти скажи, будь ласка, з оптимізмом дивишся взагалі? От, чи у вас в колективі ну, такі побоювання і такі песимістичні настрої? Чесно, спочатку були песимістичні настроєння у мене лично. Я не скриваю цього. Но сейчас я вижу світ в кінці тунелю, і я уверен, що все буде добре. Ну, самое главное, щоб це не були огні приближаючого поїзда. Все ж таки, ну, щодо культурного життя. Обласний центр – це ж, в принципі, є центром і культурного життя. Да? Ну, от як ти оцінюєш на даний момент культурний потенціал обласного центру взагалі? Колись ми говорили, що це, коли наше місто виграло конкурс «Майданс», у нас була танцювальна столиця, так її символічно називали. А що зараз? Ну, ми все равно остаемся танцевальной столицей, так как мы одни из первых на Украине областей заняли это почетное звание, стали столицей танцевальной Украины. Сейчас, да, сейчас культурная жизнь области пока в паузе. Департамент культуры сейчас работает над многими проектами, которые должны реализоваться осенью, начнут реализоваться осенью. Это первый будет Кропфест большой. Он будет соединен вместе с Вырасневыми самоцветами. Будет большое мероприятие. И в это мероприятие впервые планируется добавить хореографию. И тогда в этом связи такое запитание. Вот влада все ж таки наша на рівні області, на рівні міста, вона сприяє розвитку культури? І що можна сказати про фінансування, допустимо, цієї галузі? Да, зараз йде допомога. Вірніше, ще не йде, але обіцяють. Ага. Обіцяють допомагати. Посмотримо, як це буде на самом деле. Тому що от навіть цей Кропфест, Вырасневі самоцвети, обіцяли фінансувати і будуть фінансувати, я так думаю. Плюс ми подали в облдержадміністрацію проєкт на проведення танцювального мероприятия, очень серйозного, в ноябрі місяці. Це буде відкритий чемпіонат Кіровоградської області, національний чемпіонат Кіровоградської області, на який планується виділити 300 тисяч гривень. Тобто, ну, не можна сказати так, що влада заважає, чи от як в радянські часи, культура по остаточному принципу? Ні. В останні 5 років цього не було, і дай Бог не буде і далі. Угу. Тобто, ну, ми можемо взагалі вважати, що все ж таки обласний центр в культурному відношенні розвивається чи ні? Розвиваємося. Угу. Розвиваємося. І благодаря нашим всім руководителям колективів, спасибо нашому руководству, йдемо вперед. Ігор Васильович, тоді таке запитання. От якщо б ти був, скажімо, людиною, яка була б в змозі зробити щось одне важливе для культури в нашій області. Що б ти зробив? Я би зробив дуже багато красивих домів культури. Современних. Може бути, це були б концерт-холи якісь. Може бути, навіть на базі нашої філармонії можна було це зробити. Пусть називається обласна філармонія, але це був би концерт-хол. Центрально-український концерт-хол. І дуже жалко і обідно, що в нашому областном центре, в городе Кропивницкий, нет городского дома культуры. Так. Это единственный город на Украине, там, где нет городского дома культуры. Ну, от якось так. Ну що ж, ось ми поглянули на деякі актуальні і важливі події на Кіровоградщині цього тижня. А тепер живімо з цим.